паразуючи відому народну приказку, можна сказати так: де півень, там село, а де собака, там програма «Чотири лапи». Мої вітання. Ви дивитеся обласний державний телеканал. Мене звуть Борис Майоров. І ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі, щоб вас так називали, Карл Фрідріх Луїс Доберман, засновник одноіменної породи. Подробиці в історичній рубриці. Заспівай, собачка, заспівай! Поради спеціалістів щодо способів дресирування в телевізійній школі дресури. Бережи честь з молоду, а зуби – все життя. Стоматологічні поради ветеринара. Салат Олів'є, марш Мендельсона, автомобіль Honda. Як ви вважаєте, що їх об'єднує? А всі ці речі носять ім'я своїх винахідників. А яке відношення все це має до нашої програми та саме пряме, адже наш сьогоднішній герой також носить ім'я свого засновника, а така честь надається далеко не кожній собачій породі. А детальніше про все це у нашій історичній рубриці. Так і є. Доберман – мало не єдина порода собак, яка отримала свою назву від свого засновника. А став ним німець Карл Фрідріх Луїс Доберман, уродженець містечка Апольда, що в Тюрингії. Взагалі-то історія виникнення цієї породи пов'язана з певною таємничістю, адже її засновник не вів майже ніяких записів чи журналів. А розпочалося все з того, що йому, як збирачеві податків, ті собаки, які були в його розпорядженні, не подобались. Фрідріх Доберман мріяв про собаку середнього зросту, з гладкою шерстю, розумного, витривалого, пильного. І головне, щоб він був спеціально підготовлений для виконання охоронних функцій. І щоб розвинуті у ньому якості охоронця передавалися у спадок потомству. У своїх собаках він передусім хотів розвинути мужність, агресію, безстрашність і відданість. З огляду на нашого сьогоднішнього героя пригадується пісня «Глюкози. Я гуляю з доберманом». Але щоб ваша прогулянка була радісною, приносила задоволення як вам, так і вашому вихованцю, не завадило, щоб він знав певні правила і їх виконував. Так ненав'язливо я підводжу вас до нашої телевізійної школи дресури. В сьогоднішній програмі ми поговоримо з вами о отработці навиків виконання команди «Голос». Нарабатування команди «Голос» производится следующим образом. Дрессировщик становится перед собакой, заносит любимую игрушку, называемую апортировочным предметом собаки. У нее над головой собака сидит. Идет дразнение животного. Заводим ее. При этом говорим команду «Голос». «Голос». Так. «Голос». Хорошо, «Голос». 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 Голос. Хорошо, голос. После того, как собака гавкнула, отдаем апортировочный предмет. Хорошо, молодец. Сидеть. Второй этап подготовки. Апортировочный предмет спрятан. Выносит жестом и голосом. Подаем команду. Голос. Выполнила, получила апортировочный предмет. Хорошо. Сидеть. Просто жестом. Получила портировочный предмет. Сидеть. Голос. Голос. Получила портировочный предмет. Пока собака не подаст, не исполнит команду, а портировочный предмет не дается. Невідомо, напевно, які саме породи були використані в кросах. Більшість фахівців дотримуються думки, що це предки старонімецького пінчера, старої німецької вівчарки, гуртогонного м'ясницького собаки, предка ротвейлера, і мисливського собаки, предка веймаранера. Крім того, припускають, що на шляху до сучасного добермана дорога його предків перетиналася з манчестерським чорно-підпалим тер'єром, блакитним догом, англійським грейхаундом, пойнтером, сеттером Гордоном, мастифом. Вражаючий список, погодьтеся. А якщо уявити, що доберман взяв від цих собак лише все найкраще, то аж дух захоплює, адже ми отримали такого собі собаку Термінатора.
Дуже велику роль у встановленні породи відіграв ще один німець – Отто Гойлер. Якщо Луїс Доберман вважається її засновником, то саме Гойлера вважають батьком породи. Адже саме він, вважаючи, що ці собаки занадто злі і навіть люті, шляхом успішної роботи пом'якшив характер Добермана, зробив їх поступливішими, слухняними, зберігши усі дивовижні якості охоронців і сторожів. Успіх Гойлера був настільки вражаючий, що добермани почали жити у будинках поряд з хазяїном. У 1900 році був заснований національний клуб доберман-пінчерів Німеччини. Якщо у вас ненароком покусав собака, то ви, звісно, можете відповісти йому тим же. Але я думаю, що краще буде звернутися до відповідного лікаря. Тим більше, що сперечатись з братами нашими меншими з приводу гостроти зубів справа, як мінімум, програшна. До чого це я веду? Та все дуже просто. Поради ветеринара далі. В сьогоднішній передачі я розповім, як правильно доглядати за таким важливим елементом, як за зубами у собак. Зуби у собак, так як і в людей, бувають молочні і бувають постійні. Зміна молочних зубів на постійні проходить у віці з 4 до 6 місяців, ну, плюс-мінус там 2-3 неділі, в залежності від породи собаки. В цей період цуценята намагаються якнайбільше вділити увагу саме тому, що будуть гризти різні предмети. Тобто господарі на це дуже звертають увагу, тому що тапочки грижені, грижене взуття являється невід'ємним атрибутом в цей час вирощування цуценята. В цей час також необхідно звертатися до ветеринарного лікаря за консультацією, щоб він спостерігав, як проходить зміна зубів, якість нових зубів, які будуть виростати. Також цей період для собаки пов'язаний із дефіцитом кальцію в організмі, тому що для формування зубів потрібно достатньо в організмі, щоб було кальцію, фосфору, також інших мікроелементів. Потрібно спостерігати, щоб усі молочні зуби випали, а постійні замінили молочні. Цей процес проходить швидко, переважно непомітно для господаря, тобто ніхто зубів вдома не спостерігає, які повипадали. Процес проходить в тому, що постійний зуб виштовхує молочний, і молочний випадає, постійний вже залишається на своєму місці. На початку для зміни самих зубів власники використовують різні лакомства, які містяться в дуже великому асортименті в зоомагазинах, різні зубні масажери, різні, ну, навіть навіть ті самі пластикові бутилки, але вони зачасту бувають небезпечні, тому що шматочки пластика може собака заглотнути. Переважно це використовується копчена шкіра, підготовлена, зв'язана у виді кісточки. Тобто собаки її активно гризуть, зачасту її дають після годівлі тварини для того, щоб вона просто і вичистила сам зуби, і розшатала молочні. Також ці ласощі використовують і для постійного догляду за зубами тварини. Копчені свинячі вуха, телячі вуха. Вони апетитні, єдиний недостаток, мають такий специфічний запах, який дуже приємний для собаки, але зачасту не завжди приємний для власника. Різні сухожилля яловичі, шлунок яловичий, сушений, сушений, копчений. Тобто зачасту такі препарати містять дуже багато мікроелементів, дуже багато амінокислот, дуже багато вітамінів. Тобто вони являються як з точки зору харчування дуже корисні, також і для профілактики утворення зубного каменю. Рекомендую чистити зуби. Зачасту це використовують звичайні зубні щітки для тварин, для великих, для малих. Можна використовувати ті щітки, які продаються для дітей, але вони дуже м'які і зуб вони недостатньо вичищують. Таку процедуру проводять зачасту 1-2 рази на тиждень, цього буде достатньо.
такій конфігурації, тобто конфігурацій дуже багато і різні. При цьому використовують зубні пасти для собак. Можуть бути вони різних фірм, якби тільки були предназначення для тварин. Можна використовувати зубні пасти для дітей, які зачасту можна ковтати, вони не містять фтору і тому є безпечними для шлунково-кишкового тракту. З самого початку цю породу порівнювали з зарядженим пістолетом, або ще одне прізвисько – собака диявола. При затриманні злочинця, і не лише, два добермани небезпечніші за 4 вівчарок. Блискавична реакція, підступний метод атаки, неприборканий азарт – всього цього у цих собак хоч відбавляй. Не менш ефективно працюють добермани по сліду. З часом копітка робота кінологів по удосконаленню породи привела до видалення з характеру надагресивних якостей люті, але залишились незмінними сила і сміливість. Собака у нас уже 4 года. Ідея завести добермана возникла тогда, когда мы узнали, что на свете есть порода, которая требует мастерства, которая делает вызов для дрессировки, которая является неутомимым спутником в жизни и является самой одаренной собакой. Жан Мадо, известный доберманист, сказал, что доберман – это не пони и не рабочая лошадь, это породистый скакун. И не каждый человек поедет на такой собаке. Это Формула-1, и сравнивать ее с обычной телегой невозможно. И если, допустим, есть у вас возможность дать ей разрядку физическую, эмоциональную, психологическое занятие, то эта собака будет незаменимым спутником. Собака относится к служебной группе, поэтому, конечно же, для нее требуются постоянные занятия. Это физические занятия, психологические – это дрессировка и, может быть, развлечения. Какие развлечения? Фокусы или еще какие-то трюки, так, чтобы она не давала ей скучать. Особенность вот этой собаки, в частности, и нашей, допустим, Вики, это в том, что просто так с ней гулять, как, скажем, другой породы овчаркой или мопсом, невозможно. Нужно постоянно ее развлекать, постоянно переключать на себя, так, чтобы она не чувствовала себя брошенной и не нашла себе развлечения на стороне. В быту очень удобная собака. Во-первых, у нее нету подшерстка. Да, шерсть есть, безусловно, и у каждой особи, как и у человека, шерсть падает. Но подшерсток в доме не летает. Ежедневная чистка, живет она, у нее есть свое место. В принципе, это клетка. Но это не воспринимайте это как что-то ужасное. Это ее место, ее домик, ее нора, она не с удовольствием находится. Ест, Вики у нас находится на натуральном кормлении. Есть такая система БАРФ, которая предусматривает кости и мясо. Это не значит, что там балык или вырезка. Это обычное, в общем, мясо жирное или субпродукты. И говяжьи кости с мясом. Курица, может быть. В принципе, питание обходится очень недорого. Овощи, фрукты, ест все, в принципе, чем угощает. Доберман дуже популярний у світі. Його зовнішній вигляд, а саме середній розмір тіла, коротка шерсть, а також охайність і ще раз охайність зробили добермана ідеальним собакою для квартири. Але пам'ятайте, що добермана не можна відрядити на задній план, забути про нього, а коли знадобиться, знову наблизити. Він такий же член вашої сім'ї, як усі інші. Він завжди у курсі подій. І якщо щось не так, то він все одно придумає, як добитися свого. Він потребує близького контакту з тими, кого він любить. І коли ця любов взаємна, доберман стає природним захисником свого власника і його рідних. Саме це осмислене відношення до того, що його оточує, робить добермана видатним захисником і охоронцем. Це його особистий обов'язок у домі, його пряма роль. Але при цьому він залишається ніжним і люблячим членом сім'ї. Він приємний у спілкуванні і зазвичай стає дуже важливою частиною родини. Йому можуть довіряти діти хазяїна, його друзі і навіть працівники компанії хазяїна, якщо там до добермана ставляться з повагою.
с детьми собака относится очень мягко, ну, как и к своим детям. Вики выросла в семье с маленьким ребенком. У нас, например, у нас дети просто взрослые, а вот предыдущие хозяева, откуда мы брали семьи, ее щенком еще, у них маленькие дети. И никогда проблем не возникало, они ее ездили на ней, и за уши трепали, и игрались. Играет она вместе с детьми и пирамидки, и машинки, и носом подталкивает, и рассказывает, как нужно, куда загнать, какой гараж. В принципе, смотреть на это было зрелище очень смешно. Те мифы, которые рассказывают, что доберманы там едят людей или кусают в семье, рассказывают люди, которые, ну, не то что доберманов, а просто обычную собаку даже или кошку не в состоянии выучить, выдрессировать. Она прекрасно понимает иерархию в семье, она знает, кто в доме хозяин, и она с удовольствием ведомая. Она идет за вожаком, ей очень нравится иметь хозяина. І наостанок. Пам'ятаєте відому свого часу пісню співачки Глюкози, в якій йшлося і про добермана в тому числі? Так от, слова про собаку з'явились в ній не випадково, адже Наталка Іонова віддає перевагу саме цій породі. Не відстає від неї і всесвітньо відома співачка Мюрайя Кері, яка піклується одразу про двох доберманів – Дюка і Принцесу. Крім того, голівудський актор Ніколас Кейдж, відомий кутюр'є Валентино та що там, навіть 35-й президент США Джон Кеннеді були у захваті від цього елегантного, спритного, розумного і витонченого собаки. Ну от і все. Ну що, ви готові завести собі добермана? Це була програма «Чотири лапи» і я, Борис Майоров. Якщо ви хочете розповісти в нашій програмі про свого вихованця, телефонуйте за тим номером, що саме зараз з'явиться на вашому екрані. Ну і наостанок наша традиційна і весела рубрика «Чотири лапи» на великому екрані. Thank you.
Blue jeans on, I pull my old blue jeans on.